Самоуправство місцевого масштабу. На Закарпатті не виконується рішення Кабміну щодо пільгового перевезення пасажирів. Мовляв, компенсацію у повному обсязі перевізники не отримують. Відтак, інваліди другої та третьої групи та ветерани війни не можуть скористатися правом на знижку. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Василь Шепеля – інвалід другої групи. Він добре знає свої права, зокрема, щодо пільг на перевезення. Однак уже третій рік скористатися знижкою на проїзд у приміському транспорті не може. Значить, квиток не дали тільки інвалідам першої групи, які лежачі, а другій групі, як говорить, треба за повну вартість. Я купив за повну вартість, будь ласка. Чоловік розповідає, що у жовтні 2016-го Закарпатська обласна асоціація автоперевізників всупереч рішенню Кабміну скасувала знижку на проїзд для інвалідів другої та третьої групи. Інваліди першої, другої, тобто першої, другої, третьої групи, вони повинні користуватися в міжміських автобусах з 1 жовтня по 15 травня 50%, а при міських це на відстань до 50 кілометрів, це круглорічно, що цілий рік безкоштовно повинні користуватися цими пільгами. Це закону. Постраждали від такого рішення і учасники війни. Вибісив на автовокзалі оголошення, що в зв'язку з тим, що гроші не перераховують за перевезення пільговиків, значить, посадочні та родини дають плати. Перевізники зі свого боку наголошують, роками не отримують у повному обсязі кошти для компенсації проїзду пільговиків. І таких категорій в області більше 25. Непопулярне рішення, кажуть, ухвалити були змушені. Було прийнято постановлення про монетизацію пільг. Постановлення Кабміна. Розпорядження адміністрації наше було прийнято по монетизації пільг. Слідньою ніхто нічого по цьому просто ізпрацію не зробив. В обласній адміністрації наголошують, рішення скасувати знижки для частини пільгових категорій вважають незаконним. Однак розуміють і перевізників. Якщо до 2016 року область отримувала субвенцію на оплату пільгових перевезень, то нині її виплачують райони. Кошти на це має далеко не кожен. У соцзахисті ж досі не розробили чіткий механізм щодо монетизації пільг. Має бути чітко визначено закон, якщо в Верховній Раді він прийнятий, значить в Верховній Раді він повинен бути відмінений. І будь-які громадські організації приймати рішення, чи возити, чи не возити, не вправі. От районні адміністрації, районні ради, міські комкоми, це було орієнтовно на цей період, можна сказати так, на квітень місяць, це біля 25 мільйонів гривень. Цих коштів не вистачає. Тим часом Василь Шепеля звернувся до суду з позовом до обласного автотрансу, адже саме там купує квитки. Чоловік хоче домогтися права на пільгові перевезення для кожного, кому це гарантує закон. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область.